нас відкриті двері для тих людей, які, по-перше, помилково або по незнанню кудись переходили, не розуміючи, чи при великому, допустимо, піар-компанії проти Тарасюка, проти руху, проти його об'єднання на тому етапі з б'ютом вийшли. Хоча час показав, і наш електорат показав, що іменно ми були праві. І частину людей навіть зрозуміли свою помилку, можливо, і готові вернутися. Також ми запрошуємо всіх очільників назад, які мають бажання вернутися в рух. Тим більше, що бажання це буде, бо я не бачу поки що багато таких національно-патріотичних організацій, які іменно відстоюють цю ідейну сторону.